Конкурс краси – довгоочікувана подія третього міського фестивалю «Ми вас любимо», приуроченого до Міжнародного дня глухих. Підкорювати сцену будинку культури Дніпропетровського УТОГу наважилися діти з порушенням слуху. Конкурсанти приїхали з різних областей України і є кращими з усіх претендентів, що прийшли на кастинг. 8 дівчаток і 8 хлопчиків, які зараз у місті буде, і зараз в місті буде свято, багато нечуючих. Я хотіла б сказати дякую, що це відбулося завдяки підтримці місцевої влади. Місцева влада виділила кошти на проєкт. Якби не було підтримки, ми б зазвичай проводилися в місті Києві, як і раніше, всі всеукраїнські заходи. Я думаю, що ми всі повинні працювати крок за кроком, і не тільки для таких дітей, а для всіх дітей, щоб діти почували нашу любов, наше тепло, нашу заботу. У таких конкурсах діти беруть участь, бо прагнуть бути більш впевненими або реалізувати свою мрію. Ось Ліза слабо чує з дитинства, але бажання танцювати від того не менше. Когда выступает, показать главную эмоцию, показать лицо, то, что ты делаешь, чтобы люди видели, что ты действительно смотришь, чтобы люди видели, что ты делаешь это с удовольствием. Вот, я вот к этому привыкла и принимаю, что главное просто делать то, что вам нравится. Думку дівчини розділяє і Наталя Митрофанівна. Вони самостверджуються, в них підвищується рівень самооцінки, можливість себе показати, що вони такі ж самі красиві, гарні, розумні діти, талановиті, як і всі інші. Діти справді це підтверджують, йдучи навіть крізь перешкоди природи. Наприклад, Андрію, чотирикласнику з Вінниччини, в 3 роки зробили операцію з імплантації. Завдяки цьому хлопець почав чути. Хоч і зараз його мова, як у 5-річної дитини, він активно наздоганяє і покращує розмовні навички. А мовою жестів Андрій користується лише як допоміжною. Я вас усіх вітаю. І люблю. Звичайно, таким дітям не просто знаходити друзів серед чуючих. Вчителька Андрія має особливу думку щодо інклюзії. Дітям з глухотою більше підходять спеціалізовані школи. Я на своїй практиці бачила кілька випадків, коли діти чимось трошки принижені порівняно з своїми такими ж самими дітьми, які втратили слух. І такі діти все одно з часом повертаються, шукають батьки вихід, щоб знайти знову ж таки школу, де б допомагала б саме жестова мова їм отримувати кращу освіту. Одні співають і читають вірші жестами, інші демонструють своє хобі, а хтось танцює. І глухота їм не заважає, бо в цих дітей є внутрішній слух. На окремому занятті у школах їм спеціально плекають відчуття ритму. Якщо це хлопки визначені, вони їх відчувають, звикають і танцюють. І не можна навіть сказати, де танцює чуюча дитина, а де глуха дитина. На перший конкурс візитівку всі вийшли у національному вбранні свого регіону. Ще дефіле, творчий конкурс і, звичайно, останній вихід. Спеціальне журі визначатиме 2 переможців – міні-містера та міс УТОГ, але кожна дитина є кращою в своїй номінації. Номінація – ніжність. І це П'янова Софія, місто Харків. Міні-містером УТОГ-2019 журі обрало Максима Собчука з Волинської області, а міні-міс УТОГ стала Мелінда Чонтош із Закарпаття. Переможниця до цього дня готувалася півроку. Її мати каже, що така відзнака дуже почесна, проте дівчинку більше цікавить саме танцювальна кар'єра. Я дуже хочу, щоб в мене було багато медалів і кубків, і що я мала цілу щасливу родину. Я горжусь тем, что первый всеукраинский фестиваль, конкурс «Мисс и миссис УТОГ» провели именно в Днепропетровске. Для нашего города это большая честь. Вы видите, реакция людей, все довольны. Я считаю, что наш праздник удался. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.